Сексуальний скандал в Одесі. Дорослого 49-річного дядька спіймали на тому, що він схилив до інтиму зовсім юну 13-річну школярку. 2 роки тривали між ними дорослі стосунки. Мати дівчинки запевняє, що й здогадуватися про таке не могла. А як тільки дізналася, одразу ж звернулася до поліції. І тоді з'ясувалося, що маленька жертва узбоченця не одна. Просто жах, що коїться навколо нас. Їй 13, а йому аж 49. Свою юну жертву збочений знайшов у соцмережі. В переписці назвався ровесником. Поступово зав'язалися теплі стосунки, і якось залицяльник попросив дівчинку відправити йому інтимні фото. Школярка взяла і погодилась. А пізніше почав залякувати, що покаже їх батькам, однокласникам та знайомим у разі, якщо вона з ним не зустрінеться. Дівчинка погодилась на його умови, та він примусив її вступити в інтимний зв'язок. Уже реальний, а не віртуальний зв'язок між дівчинкою та дорослим чоловіком тривав майже 2 роки. Уявіть собі, мати дівчинки каже, що вона весь цей час взагалі нічого не помічала. Зізнатися їй у сексуальних тортурах дівчинка не наважувалася. Невідомо, скільки б іще це тривало, якби доньці не урвався терпець. І тоді вона знайшла вихід. Написала матері лист. Получила це від ребенка письмо з признанням о том, что ей угрожают, ее преследуют, ее склоняют к насилию и над ней издеваются в сексуальную форму. Прочитавши брудну переписку доньки зі збоченцем, жінка одразу звернулася до поліції. Копи швидко знайшли шантажиста. І виявилося, що ця неповнолітня – не єдина жертва цього покидька. Під час проведеного обшуку у нього вилучено речові докази, які підтверджували покази потерпілої, а також фото та відеоматеріали, які вказують на злочини відносно інших неповнолітніх дівчат. Суд ухвалив рішення, що такого кадра можна під час слідства тримати тільки в СІЗО. Не дали можливості навіть вийти під заставу. А всього за розбещення неповнолітніх йому світить до 5 років в'язниці. От тільки жертвам це страхіття так швидко не минеться. Їм доведеться довго проходити психологічну реабілітацію. Тож мати постраждалої дівчинки закликає батьків бути уважними до своїх дітей. Как бы вы ребенку не доверяли, нужно в любом случае проверять. В этой ситуации ребенок всегда жертва. И в принципе вы жертва. Никто не виноват. И нужно ребенка поддерживать, защищать и оберегать его и дальше. Потому что у него и так, уже исходя из ситуации, психика нарушена.